Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. У Березанці згадували події дворічної давнини, анексію Криму та вихід з півострова військових, котрі не зрадили присязі на вірність народу України. Жителі Нового Бугу третю добу блокують автодорогу Н-11, вимагаючи ремонту шляху проводу. До них приєднались і жителі Казанки. Культурна асоціація «Новий Акрополь» підготувала для миколаївців унікальну експозицію «Вічний Єгипет». Далі про ці та інші події більш докладно. Жителі Нового Бугу третю добу блокують рух транспорту дорогою державного значення Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Не змусив людей розійтись і візит народного депутата Олександра Жолобецького та начальника управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Едуарда Волошиновича. Зустріч з мітингувальниками завершилася нічим, адже народний депутат відверто заявив, для ділянки дороги між Баштанкою і Новим Бугом в цьому році кошти на ремонт не передбачені. Более 200 мільйонів буде виділено на цей участок дороги. Дорогу між Баштанкою і Новим Бугом. Нет смысла ее ремонтировать. Там нужна новая дорога. Це ми прошлый год. Она будет в первом. А Николай Ела. Після цього активісти відмовились розходитись і продовжили блокувати рух автотранспорту. Сьогодні мітингувальники очікують на приїзд голови облдержадміністрації Вадима Мєрікова. Тимчасово дозволили проїзд лише легковим автомобілям, рейсовим автобусам та військовій техніці. Наразі до новобужан приєдналися жителі Казанки, які екскаватором перекрили ділянку дороги поруч зі своїм населеним пунктом і так само вимагають ремонту автошляху. Ми продовжуємо стежити за ситуацією на дорозі державного значення Н-11 і повідомляємо. Говоритимемо про все у наших випусках новин. Наталія Якобсон, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Друга річниця анексії Криму. В Березанці відбувся воєнно-патріотичний захід для місцевих школярів. Серед запрошених на зібрання – військовослужбовці, котрі боронили кордони України в неоголошеній війні з нашим північним сусідом. Дітлахи на власні очі поспілкувалися і побачили героїв та поспілкувалися з бійцями, які 2 роки тому залишились вірними народу України. Ілля Тітов їхав зі Львова з навчань, коли дізнався про анексію Криму. На той час над його частиною вже майорів російський триколор. Військовому без перепон вдалося потрапити на півострів, але там вже хазяйнували зелені чоловічки. Про українським військовим з перших днів анексії довелось нелегко. Та найважчим стало виведення особистого складу на материкову Україну. Виїжджали за границю, то русські нас тормознули, там давайте виходіть, то все, у кожного шманалі, там кармани, щоб там щось таке було. А наші, коли вже зустрічали, вони там, молодці, ребята, все, там, підтримали нас так. Девіз нашої бригади після цього – двічі не присягають. Тобто вони присягнули на вірність Україні єдинжди, і від цієї присяги не відреклись, як деякі військовослужбовці в Криму на той час. В рамках заходу військовим вручили почесні грамоти за віддану службу народу України. Зокрема, і бійцям 204-ї бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна, які до анексії Криму дислокувалися у Севастополі. Багато бувших друзів залишились на окупованій, тимчасово окупованій території. Деякі залишились своїх меркантильних якихось міркувань. У деяких сімейні були обставини. Ну, будемо судити потім вже. Аби підняти бойовий дух та віддати шану захисникам України, організатори заходу влаштували концерт за участю дитячих творчих колективів Миколаєва та Березанки. Також у концерті взяли участь представники Миколаївського народного ополчення, які вразили глядачів козацькими бойовими прийомами та трюками каскадерів. В рамках заходу працювала польова кухня. Всі присутні мали змогу пригоститися солдатською кашею та юшкою. Школярам прийшлась до вподоби військова їжа. Деякі навіть підходили за добавкою. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні по всій Україні відбуваються мітинги на підтримку демократичних сил в Російській Федерації, а також Дні пам'яті Бориса Німцова в Миколаєві. Подібний захід організували громадські активісти та регіональний осередок політичної партії «Народний рух України».
Проведення мітингу на підтримку свободи та демократії в Росії співпало із річницею показового розстрілу громадського та політичного діяча, захисника української незалежності Бориса Німцова. За життя він організував мітинги та акції протесту на підтримку України. Він боровся за те, щоб влада його держави залишила у спокою нашу країну і дала можливість українцям іти шляхом демократії. Мені здається, що головна проблема України – це зберігання держави. И вы должны такой формат государства предложить, который бы был жизнеспособным. Кульмінацією діяльності Бориса Німцова стала спроба оприлюднити докази злочинних намірів діючої влади Російської Федерації по відношенню до України. Наприклад, 1996 року російському опозиціонеру вдалося зупинити кровопролитну війну в Чечні. Тоді він зібрав понад мільйон підписів за мир лише у Нижньому Новгороді. Але зупинити збройний конфлікт на Донбасі йому не судилося. Рівно рік тому Бориса застрелили під час прогулянки Москвою. Валерія Новодворська, Ярослав Качинський, Ганна Політковська, Джахар Дудаєв. Цей список борців за перемогу демократії у своїй країні можна продовжувати довго. Саме тому серед десятків світлин центральне місце посідає фотографія невідомого героя, того, кого не стане завтра, на наступному тижні чи навіть за рік. Того, чиї дії не сподобаються Путіну та його підлабузникам. Нам дуже боляче, що наші колишні брати, співвітчизники і так далі, сьогодні продовжують жити в умовах диктатури, де заборонено мати не тільки свободу слова, а навіть свободу думки, де так зомбують людей, що матері віддають своїх дітей в інші країни іти помирати. В рамках демократизації українська влада вирішила вулиці, на якій розташоване посольство Російської Федерації у Києві, дати ім'я Бориса Німцова. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Міську лікарню швидкої медичної допомоги охороняє поліція. У закладі цього тижня облаштували пост для чергування співробітників правоохоронних органів. Поліцейських для охорони лікарні залучено на виконання спільного наказу Міністерства охорони здоров'я та МВС України з метою підтримання правопорядку та безпеки. Необхідність відновлення посту, який функціонував тут протягом 2012-2014 років, виникла через випадки неадекватної поведінки пацієнтів, яких доставляють у стані сп'яніння. Внаслідок одного з таких інцидентів було пошкоджено рентгенапарат. Больниця скорої медичної допомоги – це, звісно, великий объем работы для милиции. При каждом поступлении больного с криминальной травмой мы сообщаем, каждый день может поступить 2-3, иногда до 10 криминальных травм. Протягом року до лікарні привозять близько 1500 пацієнтів з вогнепальними і ножовими пораненнями. Понад 500 осіб доставляють після ДТП і близько 300, які потрапляють сюди в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння. Наряд поліції заступає на територію лікарні швидкої медичної допомоги для забезпечення охорони громадського порядку, а також у разі прибуття осіб з ознаками, з травмами кримінального характеру. Наша задача заключається в тому, щоб сповістити керівництво, чергову частину нашого відділку та опитати осіб, які доставили їх. Також чекати прибуття слідчо-оперативної групи. Ну, в разі, якщо будуть якісь укриття таких фактів, то також наша задача виявляти ці факти. Під час чергування в лікарні для поліцейських виділено та обладнано спеціальну кімнату. Перебуватимуть вони тут у нічні години з 17:00 до 6:00 ранку. Наличие человека в погонах при всеоружии уже внесет определенный консенсус в отношениях между пациентами и врачами, пациентами и персоналом, и поможет нам каждому выполнять свою работу лучше. На перше чергування поліцейські Заводського та Центрального районів міста заступили 24 лютого. У лікарні впевнені, що з роботою правоохоронців і пацієнти, і медичні працівники почуватимуться більш упевнено і безпечно. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Детінізація економіки, перехід на систему електронних закупівель, декомунізація та об'єднання громад – саме такі питання обговорили на Раді регіонального розвитку, що відбулася у Кривому озері.
Рада регіонального розвитку проводитиметься в усіх районах Миколаївської області, на які виноситимуться пропозиції для покращення економіки регіону. Моніторинг роботи районних адміністрацій, сільських та селищних рад відбуватиметься щомісяця. За этот год в информационном поле, кроме офиса реформ областной администрации и областного совета, практически ничего не было сделано. На думку голови Миколаївської облдержадміністрації, задля успішної роботи економічного сектору має відбутись фінансова й адміністративна децентралізація. На засіданні озвучили проблеми щодо соціальної відповідальності бізнесу, зарплати у конвертах та відсутності ставки орендної плати на землю. У ваших руках зачастую знаходиться основний сьогодні резерв економічного розвитку – це земля. То, що востребовано, то, як ви її будете використовувати, то, як ви її будете віддавати в оренду. Кривоозерщина є лідером з надходжень податків та зборів, але також має проблеми, одна з яких – бізнесмени, які не поспішають легалізувати бізнес та приховують свої прибутки. Якщо ми зараз зробимо так, що у нас нема кому збирати податки в наших районах, то на цьому всі наші економічні реформи, адміністративні, вони все зупиняться, бо з однієї причини, опять же, повертаємося до цього, без цих грошей не буде, без цих грошей нічого не зробимо. Олексій Мірошниченко запропонував не скорочувати територіальні органи Державної фіскальної служби. Натомість учасники засідання порадили, що вирішенням проблеми може стати створення робочих місць для працівників податкової в рамках певного фонду. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Із настанням теплої погоди господарі приватних будинків почали наводити лад на присадібних ділянках. При цьому спалюючи сміття та сухе гілля, через людську недбалість побільшало пожеж на відкритій місцевості, тож рятувальники провели рейд для жителів Корабельного району. У лютому рятувальники вже неодноразово гасили багаття та підпалини сухостій. Подібні пожежі завдають непоправної шкоди екосистемі та наносять відчутні збитки державі. В теплу погоду вогонь швидко перекидається на житлові будівлі, знищує лінії електромереж, газу та нафтопроводів, лісові насадження. Саме тому з метою недопущення виникнення пожеж у природних екосистемах рятувальники вже розпочали проводити профілактичні заходи із громадянами. Впав сніг. Много мусора после зимы остается. Люди все это собирают в кучу, палят. В основном без контроля. Подпалили, оставили, пошли там по своим делам. Вот возьмите, вот интересно. Ребенку. Спасибо. Рятувальники роздали жителям Корабельного району листівки, в яких нагадується про наслідки пожеж на відкритих територіях, до чого може призвести залишене в лісі вогнище. Також городянам нагадали, що самовільне спалювання рослинності або її залишків сурово карається законом. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А ще рятувальники навчають дітлахів правилам пожежної безпеки. Для цього ДСНСівці завітали до вихованців дитячого садочку «Іскорка» із пізнавально-ігровою програмою. Пожежа – саме так назвали ДСНСівці – інформаційно-розважальний захід для дошкільнят Корабельного району. Дітям нагадали, що пустощі із сірниками та електроприладами можуть привести до лиха. Із захопленням малеча випробувала себе в ролі вогнеборців. Вправлялися на швидкість із пожежним рукавом та рятували ляльок із умовною пожежі. Наостанок рятувальники запропонували вихованцям садочка дати відповіді на загадки, як перевірка пройденого матеріалу. Насамкінець нагадали малюкам номер 101, за яким слід телефонувати в разі небезпеки. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Виставковий проєкт «Вічний Єгипет» презентували миколаївцям культурна асоціація «Новий Акрополь» та художній музей імені Василя Верещагіна. Експозицію бачили і наші кореспонденти. Єгиптяни залишили нам не лише храми і загадкові піраміди, а багатий мистецький та науковий спадок. І якби не розвіював час сліди минулого, але мудрість стародавнього Єгипту залишиться понад часом, навіть тоді, коли зітруться останні написи зі стін гробниць і храмів. Такі думки навіює експозиція, підготовлена волонтерами Нового Акрополю. До речі, саме з власної ініціативи історики, археологи і художники створюють такі експозиції. Чому саме Древній Єгипет? Наверное, тому що, прежде всего, для нас важливо, изучая і слідуючи древні традиції, древні культури і цивілізації, це, можна так сказати, навести міжкультурний діалог –
между древними временами и нашей современностью. Експонати підібрані так, що носять не просто демонстраційний характер. Вони розповідають історію давньої країни як своєрідний підручник. Звісно, це не подлинні произведения. Що самі розумієте, щоб сюди привезти подлинні произведения, це потрібно дуже великі вложення. Але з точки зрення інформаційної, з точки зрення, ну, якщо хочете, обучаємості, ця виставка просто необхідна. Умовно експозицію можна поділити на дві частини. В першому залі виставлено все, що пов'язано з релігією давніх єгиптян. Статуї богів, давні тексти, копії малюнків зі стін храмів. Не обійшлося без сфінкса і відомого розетського каменю, з допомогою якого і було розшифровано давньоєгипетські письмена. Світське життя показано через бюсти та статуетки фараонів, державних діячів. На стінах розвішані повчальні тексти. Незважаючи на те, що сьогодні Єгипет можуть відвідати все більше українців, ця країна і досі зберігає чимало таємниць. Деякі з них покликана відкрити виставка «Вічний Єгипет». Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві сьогодні стартував перший дитячий фестиваль айкідо «Дружба». До нашого міста з'їхались представники провідних клубів України, зібравши більше 200 дітей, котрі оволодівають цим видом бойових мистецтв. Фестиваль зібрав учасників з Києва, Запоріжжя та сусіднього Херсону. Ініціатором проведення заходу виступив Миколаївський клуб «Айкідо Тетікадзе». Спортсмени різні за віком та досвідом боротьби на татамі. Олегу 14 років, 8 з них хлопець присвятив заняттям у клубі. Папа мене хотів віддати на найбезпечніший вид спорту, ну, щоб не травмувати себе. І він услышав від тренера, що приходите на айкідо. І він мене привів. Кринівого пояса я довго добивався, було складно. Моя цель, ну, – достичь чорного поясу і оправдати очікування і тренера. Даний фестиваль не передбачає атестаційних боїв. Головна його мета – обмін досвідом між спортсменами різних клубів. З клубом Євгенія Сергійовича ми давно спілкуємося, він до нас приїжджає. Ми до нього приїхали, він нас, ну, пригласив. Тому це такі дружеські візити. Здесь действительно очень классно, очень интересно. Много людей. Обычно у нас на занятии не бывает больше 10 человек. А тут много з ким можна поработати. Дуже цікаво. Айкідо вважається мирним різновидом боротьби. Спортсмени вчать виходити із конфліктних ситуацій, не наносячи супротивнику важких травм або взагалі уникати зіткнень. Всім нам хочеться, особливо до того, як познайомились з світом бойових іскусств, нам хочеться побіждати противника, не там, при этом оставаться нормальних розмірів, да, і просто бути самим сильним і використовувати для цього техніки, а не грубу фізичну силу. Окрім занять на татамі, для учасників фестивалю відбудеться теоретична частина заходу – семінар. Також на миколаївських гостей чекатиме прогулянка містом. Дуже рідко бачимося на таких великих мероприятиях, як міжнародні семінари, а от діти рідко зустрічаються, хоча багато займаються, багато зараз поклонників айкідо, діти, юноші, дівчатки, хлопці займаються активно, тому хотілося б зустрічатися чаще. Фестиваль триватиме 2 дні, після чого спортсмени роз'їдуться по домівках готуватись до змагань. Наталія Якобсон, Катерина Лисюк, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наостанок хочу побажати приємних вихідних, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!